1889 рік. Берлін, Королівство Прусія. Прем'єр-міністр Прусії та канцлер Німецької імперії Отто фон Бісмарк вперше запроваджує солідарну пенсійну систему. Внески усіх робітників потрапляють до загального котла пенсійного фонду, звідки пенсіонери одержують свої пенсії. Така система прекрасно функціонує, коли населення зростає, а робітників більше, ніж пенсіонерів. У типовій німецькій родині жінка на 5 років молодша за чоловіка. Тому, щоб подружжя виходило на пенсію одночасно, пенсійний вік для жінок встановлено на 5 років нижче. 1928 рік. Москва. Радянський Союз. Постанова Народного комісаріату праці СРСР вперше запровадила пенсійну систему у Радянському Союзі. Вона була повністю скопійована з німецького зразка, аж до вже непотрібної 5-річної різниці у пенсійному віці – для чоловіків 60, для жінок – 55 років. 2010 рік. Київ. Україна. Здається, за 82 роки, що минули, змінилось геть усе. Україна – незалежна демократична держава з ринковою економікою та населенням, що стрімко скорочується. Але бісмарківська солідарна пенсійна система стоїть непорушно, мов піраміда Хеопса, а пенсійний вік – наче викарбований у камені для чоловіків 60, для жінок 55 років. На батьківщині української пенсійної системи, у сучасній Німеччині, вона вже давно змінилась до непізнаваності. Пенсійний вік для представників обох статей становить 67 років. А крім загального котла солідарної системи, працює ще накопичувальна, де кожен працівник наповнює внесками власний казанок своєї майбутньої пенсії. Пенсійна машина, що добре працювала в бісмарківській Німеччині кінця 19 століття та Радянському Союзі початку 20-го, на початку 21-го століття в Україні вже не тягне. Пенсіонерів стає більше заробітників, які разом з роботодавцями усіма правдами і неправдами намагаються уникнути сплати непідйомних пенсійних внесків. Абсурдність такої ситуації добре розуміли усі, хто був при владі, але змінити її не наважувався ніхто, бо виходило собі дорожче. Підіймеш пенсійний вік – втратиш електорат. Запровадиш накопичувальну систему – втратиш гроші. Те, що недоотримає котел солідарної системи через наповнення особистих пенсійних казанків, доведеться компенсувати з бюджету. Нарешті, вибору не лишилось. Котел солідарної системи, немов бездонний, вимагав все більших бюджетних вливань, а більшості пенсіонерів все одно діставались лише жалюгідні краплі. Втім, робити хвіст влада вирішила по частинах. Спочатку болюче для населення підняття пенсійного віку, а потім, тільки досі невідомо коли, болюче для бюджету запровадження накопичувальної системи. Вийшло, що замість перевести пенсійну машину на нові ринкові рейки, ми лише перефарбували старий паротяг. Виглядає трохи краще, але їздить так само погано. Реформу почали не з того кінця. Затикати дірки в котлі пенсійної системи – це добре, якщо є чим його наповнювати. Коли ледь не половина економіки знаходиться у тіні, пенсійна система недоотримує значно більше. Збільшення тиску на бізнес-ситуацію лише погіршить. А ось суттєве зменшення фіскального навантаження та обсягів пенсійних відрахувань матиме дивовижний ефект. Роботодавці платитимуть менше, але платитимуть усі. У результаті надходження до пенсійної системи можуть значно зрости. Як то кажуть, краще 40 разів по разу, ніж один раз 40 разів.